Усім, друзі, привіт! Сьогодні у нас 18 жовтня 2022 року. Україна, Полтавська область, місто Кременчук. В цьому відео хотів показати друге плодоношення такого, я б сказав, дуже непоганого зимового сорту. Хто не знає, австралійської селекції. Я так розумію, Гренні Сміт. Бачу, сорт дуже врожайний. В тому році були плоди. Немало, скажу так. Зберігались вони чудово до самої весни. Яблучко на зараз, якщо споживати, кислувати. Твердувати, кислувати. Но після Нового року воно дуже-дуже непогане. Щось я колись пробував в магазині, купляв яблука. От не пам'ятаю коли, або до Нового року, або після, то воно мені не зайшло, якесь кисле-кисле без вкусу. А зі свого саду, от коли я знімаю його, коли воно повисить, уже от срок його зйому, так само після дозарювання в обичних умовах, то сорт дуже смачний. Є класна кислинка у нього, є класний цукор, такий збалансований, є приємний присмак сортового такого яблука, просто клас. Що хотів сказати, сорт, бачу, врожайний. Непогано грузиться врожаєм. Ось, це дерево на М9 підщепі. Зараз покажу, скільки тут плодів висить. Воно трохи загущене другим сортом, бо другий сорт на підщепі ММ-106. Вон, гляньте, скільки його висить. Дуже багато. Буду його зараз... Тримається, кстати, дуже непогано. Збирати. Ось отакі яблука. Таке зелене в таку крапку. Або білу, або сріблясту. Ну, цікавий вигляд в неї. Дуже воно прикольне запікання. Пробував в тому році. Отут вирізається, закладається сюди творог з медом. І ставиться в духовку. Яблучко просто класне. Так, по зберіганню ніяких проблем я не бачив. Дуже класно, в звичайному підвалі зберігається. Якщо його пронормувати, бо, бачите, він висить дуже багато, плоди будуть такі, ну, дуже крупні. Якщо нормувати, ну, приблизно 200 грам. Я вважаю, що 200 грам – це нормальна вага. Ось так. Отам наверху, там грамів, наверное, по 350 є такі великі плоди. Сорт класний. І для споживання, і для випічки. Ще треба попробувати з нього пиріжки зробити. Думаю, теж буде непогано. Давайте зараз побачимо, яка вага у сорту яблук Гренні Сміт. Яблучка ось дуже гарні, такі леопардові, з такими срібними крапками. 185. 171. Якщо робити нормування цього сорту, яблуки дуже крупні. Якщо без нормування, то вага десь буде до 200 грамів. О, отакі. Так. Дуже гарне. Так, давайте його розріжемо. Яблуко зимове Гренні Сміт. Зберігається воно дуже гарно. На цей час має вже приємний присмак, приємний аромат. Бо якщо його споживати до Нового року, воно буде дуже кисле. Зараз кислинка починає відходити і залишається приємний такий цукровий присмак з такою явною кислинкою. Ну, збалансований смак. Зараз продегустуємо, побачимо, скільки соку. Так, давайте побачимо по соку. Бачите, соковите. Соку багато. Так, давайте його провіримо на вміст цукру по шкарі.
Брікса. Так. Бо багато хто каже, воно дуже кисле. Я б так не сказав. Дуже кисле — це сорт яблук, наприклад, для мене Ера. Вміст цукру 15. Дуже непогано для цього сорту. Так, ну а тепер давайте скуштуємо на смак. Яблуко хрумке, соковите, має збалансовану кислинку в місті з цукром. Але от по смаку кислинка преобладає. Цей сорт підійде 100% людям, хто полюбляє кисло-солодкі сорти яблук або кислі сорти яблук. Хто полюбляє такі сорти, наприклад, як Моді, Пінова, Фуджі, цей сорт 100% не підійде по смаку, бо він буде для них дуже кислий. Для мене сорт класно збалансований, з кислотою, з цукром, має приємний сортовий аромат гарного яблука. І скажу, що цей сорт, чим довше зберігається, тим кращий має смак. Але з кислинкою. Але він не такий кислий, як сорт, наприклад, яблук Ера. Це 100%. Тобто його їсти можна. Бо Еру їсти зовсім не можна. Її кусаєш, і сльози йдуть від кислоти. Ось отакий невеличкий відеоогляд. У кого є якісь заперечення по цьому сорту, відписуйтесь в коментарях. Обговоримо. Є трохи живця даного сорту для щеплення. Кому цікаво, звертайтесь. Так, всім дякую за увагу. До нових зустрічей.